Остання розмова з сільським головою для місцевих депутатів та активістів закінчилась викликом до суду. Як розповідають обвинувачувані, правопорядок вони не порушували, як стверджує позивач. Просто висловили своє незадоволення звільненням колеги. У нас була розмова з головою сільради в кабінеті на повищених тонах, тому що нашого депутата, як на мою думку, незаконно звільнили з роботи, тому що він підтримав нас, і ми не надали голові сільради, і там всім його колегам премію. Його звільнили з роботи, він там проробив 10 чи 12 років, у нього дитина інвалід, він взяв кредити, щоб дитину лічити, і тепер його... Він залишився без роботи. Після неприємної розмови, яка сталася місяць тому, сільський голова подав до суду на місцевого активіста та сільського депутата, де звинуватив останніх у порушенні порядку. На адресу суду надійшов адмінпротокол про вчинення адмінправопорушення про те, що 12.10 близько 11.30 в кабінеті голови сільської ради села Скотарське громадянин Беца під час інциденту з головою села Семен ображав його різною нецензурною лайкою. Ми зайшли спитатися, чому так сталося, що людину звільняли з роботи. У нього дитина інвалід, він взяв кредити на лікарство. Людина проробила в сільській раді 10 чи 12 років. Його звільнили з роботи. І ми вважаємо, що це незаконно. А звільнили з роботи, по моїй думці. Тому що він підтримав нас в ненаданні премію голові сільради, секретарю і бухгалтеру. Тому що вони не виконували. А ви сільський депутат? Так. Ми їм не надали премію. Вони вирішили таким методом помститися Сергію Великатушу. До мене в кабінет, коли нікого не було в сільській раді, зайшло четверо чоловік. Три депутати – Беца Михайло, Лакатор Сергій, Могиш Віктор і Ярема Василь, житель села. Три депутати і Ярема. Той почав намахуватися на мене, що хотів вдарити. А Беца ображав нецензурними словами. Обвинувачені свою вину заперечують. Кажуть, жодної нецензурної лайки, бо ж погроз в адресу голови не було. Ви визнаєте себе винним, що ви порушували громадський порядок? Я там не порушував абсолютно нічого. Не визнаєте себе винним? Підтримати своїх колег до суду прийшли і інші сільські депутати та активісти. Кажуть, голова вже давно випробовує терпіння селян, адже не виконує свою роботу належним чином. Стверджують, він не лише нічого не робить для села, а навіть спілкуватись з громадою не хоче. Нічим не задоволені. От ми зібрали сільські збори. Він сказав, що він з жебрачками говорити не буде, він не прийшов на ті збори. Він абсолютно не виконує нічого, а за що йому зарплату платити не зуміє. Як тепер ми можемо ходити на сесію і там щось свого добиватися? Ну, добиватися то треба. Ну, ми будемо добиватися і оп'ять же підуть заяви сюди, в суд. Він сказав, якщо будете щось сюди до мене заходити, будете мені щось дзвонити, я просто буду подавати вас до суду. От взагалі з ним нічого не можна робити. Їм просто кажуть, якщо ви будете там голосувати, або будете йти там щось проти, будуть звільнені з роботи, або там ще якщось. Через відсутність одного зі свідків судове засідання перенесли на 22 листопада. Тож, яке рішення винесе суд, дізнаємось вже найближчим часом.